Шалом і ласкаво просимо на програму «Вєхавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в Інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Учні Месії Єшуа розуміють, яким важливим є Боже Слово, Святе Письмо, як це важливо для того, щоб ми могли жити життям, бажаним Богові. І отже, серйозний учень, той, хто воістину любить Всемогутнього Бога, усім своїм серцем, всією душею, всією сутністю, така людина використовує кожну можливість, щоб старанно вивчати Боже Слово, шукати Божої істини, Його об'явлення. Чому? Бо найбільше за все решту, він хоче жити життям, бажаним Богові, яке прославляє Його. І саме з цієї причини ми дещо вивчимо. Месія відкриє біблійну істину, яка є пророчою. І для того, щоб довідатися, що це за істина, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 13 розділ. Євангелія від Матвія, 13 розділ. Ми бачили, що Месія, замість чинити багато див, навчав однієї притчі за одною. І чому так? Що ж, зауважте, що Боже Слово каже в 34-му вірші. Все це, усі ці речі Месія казав у притчах, юрбам народу. Отже, все це вчення, істину, яку він дав юрбам народу, він робив це, як каже Боже Слово, через притчі. І без притчі не казав їм. Отже, ми бачимо тут, що притчі важливі. Для того, щоб їх зрозуміти, потрібно, щоб людина зупинилася і глибоко обміркувала їх. Насправді, і ми побачимо це, багато разів учні, ті, хто воістину йшов за ним, любили його, хотіли служити йому, ці люди приходили до нього наодинці і просили про допомогу. Тобто вони були зацікавлені і демонстрували цю зацікавленість. Тож дозвольте мені поставити вам запитання. Ваше життя демонструє серйозний інтерес до Божого Слова. Ви прагнете Його істини з однієї причини, щоб вас бачили як вірного учня, того, хто воістину має свідчення, хто шанує Бога, і того, хто вкорінений у Божій волі. Отже, ще раз подивіться 34-й вірш. Ми читаємо. Це все в притчах Єшуа говорив до людей. І без притчі, зауважте це, нічого він їм не казав. То чому він це робив? Бо він, і ми бачимо це, був присвячений пророцтвам. Тобто все, і я маю це на увазі, все, що пророк сказав про Месію, він виконав, або коли він повернеться, він виконає під час свого другого приходу. Ми читаємо, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи, «Відкрию у притчах уста свої». Отже, пророче ми щось бачимо. Ми бачимо, що Месія мав казати в притчах. І для однієї мети – перевірити, випробувати, хто був присвячений, а хто ні. Хто хотів знати істину притчі. І пам'ятайте, що ми казали.
Притчі походять від єврейського слова. Слово «притча» походить від єврейського терміна, який пов'язаний з керуванням або правлінням. І ось що ми довідуємося. Ми довідуємося, що притчі, їхні послання, мають правити нашим життям. Вони мають керувати всім, що ми робимо. Це Божа істина для того, щоб ми могли бути Його вірними, слухняними слугами. Без розуміння Божого об'явлення ми не можемо служити Богові. І ось проблема. Дуже багато людей хочуть, щоб Бог служив їм, замість зрозуміти, що вони тут, вони були спасенні, вони прийняли Божу благодать для того, щоб служити Богові і виконувати Його мету. Є велика різниця між ідолопоклонством та справжнім поклонінням. Ідолопоклонство завжди має за свою мету індивідуума, а справжнє поклоніння має за свою мету Бога. Отже, ми читаємо, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи, «Відкрию у притчах уста свої, розповім таємниці від почин світу». А чого це стосується? Розповім таємниці або приховане від почину світу. Що ж, багато разів ми бачимо, що агнець, який був заколений, коли він був заколений? Що ж пророчо, раніше закладень землі? Що означає, що Божий план був у тому, щоб послати свого однородженого сина у цей світ, щоб він поклав своє життя. Для чого? Щоб ми могли мати вічне життя. Дозвольте, я скажу по-іншому. Щоб ми могли жити згідно з життям царства. І це дуже важлива біблійна істина. Кажучи про життя царства та вічне життя, ми можемо використовувати ту саму фразу на івриті «Хаєй Олам». І що унікально в єврейській мові, вона відкриває дві речі. Не лише життя без кінця, вічне життя, але те саме слово відкриває тип, якість життя, і ця якість життя відображає характер царства. І тільки коли ми скоримося, коли підкоримося істині цих притч, істині пророцтва, істині Божого об'явлення, тоді і тільки тоді ми житимемо життям царства, таким, яке бажане Богові, і виконує мету, для чого Він нас спас і залишив нас тут, доки Він дає нам подих, визначивши нам число днів на землі. Отже, запитайте в себе знову, чи є моїм бажанням, моєю метою приносити славу Богові? Далі, 36-й вірш. «Тоді відпустив він народ, і додому прийшов, і підійшли його учні до нього». Згадайте, що остання притча, якою він навчав, була про кукіль. Згадайте, як ворог, людина-ворог, посіяв кукіль посеред поля для того, щоб добре насіння змішалося з куколем. Ми казали про це минулого тижня. І зверніть увагу на те, що має тут місце. Месія відпускає юрби народу. І що він робить? Іде додому. Він навчав. Ймовірно, хотів побути в спокої. Відпочити. Не тому, що він чогось потребував фізично, адже він Божий Син. А для того, щоб бути прикладом для нас. Отже, зауважте, що зробили учні. І це велика річ. Вони показали, які вони були серйозні, які вони були повні рішучості зрозуміти Боже об'явлення.
Не так, що вони трохи подумали про цю притчу, а потім зникне з очей. Зійде з думки. Не так, що Єшуа пішов, і вони вже не думали, про що він сказав. Зовсім ні. Хоча він пішов, вони й надалі думали про цю притчу. Вони хотіли знати її істину. Вони хотіли мати повне розуміння. І що вони зробили? Вони підійшли до нього. Як це мудро? І ми з вами можемо робити те саме. Ми можемо через молитву, через Його Дух, Святий Дух, шукати просвіти, приходити перед Ним покірно, в молитві, і просити, щоб Святий Дух був нашим учителем. Оскільки тоді Месія був з ними тілесно, зауважте, що вони зробили. Ще раз 36-й вірш, друга половина. Ми читаємо, і підійшли його учні до нього, і сказали, поясни нам притчу про кукіль польовий. Вони хотіли зрозуміти цю притчу в усій глибині, а він відповів і промовив до них. Хто добре насіння посіяв був, це син людський. І нам треба бути обережними. Не плутайте цю притчу з притчею про сіяча, про яку ми розмовляли кілька тижнів назад. А це притча конкретно про добре насіння та кукіль, яку ми почали вивчати минулого тижня. Він сказав про неї. Але зауважте, учні захотіли більш повного розуміння. І єдина причина, чому вони цього хотіли, вони бажали застосувати його істину у своєму житті. Ось що робить вірний учень. Отже, знову, і підійшли його учні до нього і сказали, поясни нам притчу про кукіль польовий. А він відповів і промовив до них, хто добре насіння посіяв був, це син людський. А поле – це світ. Добре ж насіння, і ось ключовий момент. Добре насіння – це хто? Сини царства. Це означає вас та мене, його учнів, тих, хто прийняв євангельське послання. Ми – це добре насіння. І згадайте, що ми вивчили. Ми довідалися, що добре насіння, нам необхідно щось робити. Ми ростемо серед куколю, що означає, що ми в цьому світі, як і кукіль, і кукіль хоче знищити здорові рослини, не допустити результату їхнього повного дозрівання. А хто кукіль? Що ж, продовжимо читати. Віруючі, це добре насіння. Сини царства. І це гарний приклад того, як часто Месія казав про царство. А кукіль, зверніть увагу на це слово. Кукіль – це сини лукавого. А хто це? Очевидно, що ми кажемо про диявола. Ми кажемо про сатану. І знов-таки, ми бачимо, як часто Месія казав про цього лукавого, про сатану. Що більше ви читаєте, особливо вчення Месії, то більше бачите, як часто він каже про нього. Чому? Бо ми насправді маємо ворога, і нам необхідно бути готовими до його атак. Нам необхідно розуміти Божу істину, щоб долати задуми, атаки, цілі та вплив ворога. Отже, є ворог, і він має кукіль. Це сини, його сини. Тепер подивіться 39-й вірш. А ворог, що всіяв його, тобто той, хто його сіє, і зауважте, що він сіє лукавих нащадків. Або ми можемо сказати, учнів диявола. Лукавий – це диявол.
Жнива. І коли жнива? Наприкінці цього світу. Що означає наприкінці цього віку? І дуже важливо, що слово використане тут не слово «кінець», як я його переклав, а це коли все з'єднається разом. Це слово «кульмінація». Нам необхідно щось розуміти. Коли настане кінець, то буде гарний результат. Для кого? Для синів царства. Чому? Під час жнив, коли настане кінець, наступне, що ми побачимо, встановлення Божого царства, і засвойте принцип. Я кажу це часто. Після суду, тільки після того, як Бог засудить лукавого та тих, хто йому належить, синів лукавого, тільки тоді буде встановлене царство. Це основний принцип. Тепер подивіться другу половину 39-го вірша. Ми читаємо. А жінці, хто такі жінці? Це ангели. І 40-й вірш. Як збирають кукіль, як палять вогні, так буде і наприкінці віку цього, у кульмінації віку цього. Пошле людський син своїх ангелів, і вони позбирають із царства його. Це означає, що він визначить, хто належить до його царства, а хто ні. І якщо ви не маєте, що ви належите до Божого царства, вам треба розв'язати це питання. Вам треба просто зараз зупинитися і сказати: «О, Господи, я грішник, я позбавлений Божої слави, мені необхідне пробачення, і я покладаю свою віру в Нього, Сина Людського, Ісуса з Назарета, Єшуа Хамашіах, і я вірю, що Його смерть на хресті приносить пробачення моїх гріхів. Він взяв на себе покарання, осуд, які мали впасти на мене. Він взяв це все на хрест. І щоб продемонструвати, що ти прийняв зроблене ним, що завдяки тому, що він зробив, здобута перемога, що він прийняв на себе осуд, який призначався мені, свідчення того, що ти, Боже, прийняв зроблене ним, це воскресіння. Це те, що Месія воскрес із мертвих. Якщо ви не вірите в воскресіння, то ви не вірите і в Месію Єшуа. Він не лише помер на хресті, а й третього дня воскрес, знаменуючи для нас надію царства. Отже, знов-таки, він щось зробить. 41-й вірш. Пошле людський син своїх ангелів, і вони позбирають із царства його всі. Слово стоїть у множині. Спокуси — таке тут слово. Звідси ми одержали слово «скандал». Але це образа. Все те, що образливо для Бога. Він є суддею. А всі ці речі — порушення його слова. Отже, ми читаємо тут дуже уважно. Він — Син людський, Месія, пошле ангелів своїх, і вони позбирають із царства його усі спокуси. І тих, хто чинить беззаконня, читайте це дуже уважно. Усі ці, і між іншим слово «беззаконня» — це те саме слово, яке описує Антихриста. Павло використовує його, і Месія використовує. Ті, хто був обдурений, ті, хто думав про себе, ті, хто присвячений своїм шляхам замість Божих шляхів, будуть зібрані. Вони образа для нього. І отже, тут сказано, що всі, хто чинить беззаконня, 42-й вірш, і вони будуть укинені, він укине їх. Ці ангели укинуть їх у піч вогнену. Там буде плач і скрегіт зубів.
І тут знов таки. Мені дивно, що так багато індивідуумів кажуть, і вони хочуть звеличувати Євангеліє, і це добре. Нам слід вивчати євангельське послання часто, ретельно, постійно. Але якщо ми робитимемо це, я кажу про чотири Євангелії від Матвія, Марка, Луки та Івана. Зрозумійте, що Месія часто каже про суд. Він каже про ворога, про сатану, диявола. Він каже про пекло, про пекельне полум'я. І ось про що він каже тут, поза всяким сумнівом. Він збере їх, і зауважте, що тут сказано. Вони будуть укинені у піч вогнену. Там, у цьому місці, буде плач і скрегіт зубів. Тоді, зауважте, що тут сказано. Тоді праведники. А яким чином ми праведники? Я сподіваюся, що ви знаєте відповідь на це запитання. Боже Слово відкриває нам, що як наші злочини, наші беззаконня, наші гріхи були покладені на Месію, коли Він висів на тому дереві, вся наша неправедність була покладена на Нього. Той, хто не знав гріха, той, хто був цілком праведним, прийняв Божий суд за всю нашу неправедність. І що він зробив? Він поставив нам, тобто помістив на нас усю свою праведність. Отже, тепер, з його благодаті, завдяки його вірності, завдяки його справі, нам зарахована, на нас покладена навічно Божа праведність. Ось чому ми можемо мати впевненість. Ось як ми можемо точно знати, що маємо вічне життя, і ніщо не може цього змінити, оскільки зроблене Месією досконале, зроблене ним зробило мене праведним, а не мої справи, не щось пов'язане зі мною, але завдяки його вірності, його праведність була покладена на мене. Отже, праведники, його учні, ті, кого він виправдав, праведники засяють, як сонце, у царстві їхнього батька. І кому він тут каже? Зверніть увагу на останню частину 43-го вірша. «Хто має вуха, нехай слухає». І це те, що він знову і знову казав тим семи громадам, семи церквам Малої Азії, у книзі «Об'явлення», у другому та третьому розділах. Звертаючись до тих громад, він сказав, «Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє». Ця фраза «Хто має вухо, хай чує» це твердження завжди герменевтична допомога, щоб дати нам знати, що він каже про церкву, про справжніх віруючих. 44-й вірш. «Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу. Яка велика притча! Він уподібнює Царство Небесне, яке приймається вірою, праведники, які прийняли Євангелію, ось чому вони праведники, і вони будуть у царстві». І Месія каже, «Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина знайшовши, тобто знайшовши його, що людина робить? Вона ховає його, і з радості про нього йде, і зауважте, продає все, що має, для того, щоб купити це поле. Зауважте, продає все, що має. Це показує пріоритет. Тож дозвольте мені вас спитати, як ви гадаєте, той, хто знайшов цей чудовий скарб, Боже Царство, хто знайшов цей великий скарб і сповнився радості так, що продав усе, як ви гадаєте, він колись передумає і не схоче бути в царстві? Зовсім ні. Істинно віруючий ніколи не відвернеться. Так, у нас бувають важкі часи. Ми часом молимося, «Боже, допоможи моєму невір'ю».
Але ми ніколи не припиняємо вірити. У нас буває внутрішня боротьба. Бувають сумніви під впливом цього світу. Але істинно віруючий завжди повернеться до присвяти. Він ніколи не піде від віри. Ось що ми бачимо в 45-му вірші. «Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перел добрих». Зверніть увагу ось на що. Він шукає не одну перлину, а перел, гарних перел. Це його професія. Він купує і продає перлини. Зверніть увагу на множину. Але коли він знаходить одну дорогоцінну перлину, і мається на увазі, що шукав він кілька, але коли знаходить одну, досконалу, що він робить? Що ж, він шукає безліч перлин, але коли знаходить одну дорогоцінну, що він робить? Він іде і знов-таки продає все, що має, і купує її, купує цю одну перлину. Чому? Якщо ви маєте Боже Царство, і пам'ятайте, усе це свідчить про розуміння Божого Царства. І зрозумівши вчення Месії, ви зрозумієте унікальність Його Царства. І вже не буде нічого, чого б ви бажали більше. Ваше життя цілком так, як той купець, який продав усе, щоб придбати Боже Царство, це показує, що ми хочемо переживати досвід царства. Ми готові віддати все заради мети царства. І ось добра новина. Заради цього виправдання, заради оголошення нас праведними, заради нашого вічного забезпечення та майбутнього в Божому царстві, це подарунок, і нам не треба нічого продавати. Але ось ключовий момент. Ось чого Месія нас навчає. Якби треба було, ми були б готові віддати все заради цього чудового скарбу, заради цієї досконалої перлини, цієї досконалості Божого Царства. І знов-таки, добра звістка ось у чому. Нам не треба за це платити. Це подарунок, прийнятий вірою. Вірою в Божу благодать. А благодать робить що? Вона оновлює і робить обітниці заповіту реальністю для нас. Тож будьмо серйозними, будьмо присвяченими Божим справам, речам Божого Царства. Шалом з Ізраїля! Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!